Пані Роксоляна, що ви очікуєте від сьогоднішньої апеляції? Ну, на жаль, я не очікую нічого доброго. Ми дуже сподіваємося, звичайно, що Київський апеляційний суд прийде, прийме справедливе рішення, тому що Семенченко, ну, це білими нитками шита справа, просто сфабрикована службою безпеки. Ну і Семен прямим текстом заявляє, що вони вимагають від нього відомості про білоруських патріотів. Ну, це просто говорить про те, що наша СБУ, на жаль, працює на ФСБ Росії. Сподіваємося, безнадійно. Прийшли на підтримку Семена і які можуть, хочуть на загал казати щось. Вітаю, пані Роксолана. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні ви тут з нами? Чому підтримуєте Семена? Я тут, тому що мене страшенно боїться справа. Я українка, і я знаю, що Семен як великий комбат захищав мене, мого сина, мою землю. І я вважаю своїм святим обов'язком прийти тепер і зробити для нього те, що я можу. І що я не можу, він ризикував життям. А я можу просто прийти в суд, тому що я знаю, що ця справа сфабрикована білими нитками. Що Семен не винен. Що з нього просто вимагають якісь відомості про патріотів Білорусі. І це говорить про те, що наша СБУ працює на російське ФСБ. Я обурена їхніми діями. І я вимагаю справедливості в апеляційному суді. І дуже сподіваюся, без надії, правда. Але сподіваюся, що сьогодні вони приймуть справедливе рішення. Звільнять Семена, який нічого не чекає. Дякую. У нас наразі є підтримка від білоруського суспільства. Скажіть, будь ласка, пару слів, чому ви сьогодні з нами і чому вирішили підтримати Семена Семенченка? Ну, тому що він на словах вашого. Це ваші земляки не зможуть. Мені здається, що цій людині не зовсім не потрібно сидіти в тюрязці, а він повинен бути серед нас і далі продовжувати боротьбу за вільність. Дякую. Ви ще нічого не знаєте? У мене ваша проблема. Презентувати як? Посадку? А що, це прізвище вам треба? Ні. Активісти, які прийшли по Фейсбуку, я до цього. Керівник благодійної організації Міжнародний фонд «Волошин». А наші де? Ну, ми прийшли, що, як завжди, прийшли на примусти Семена Семенченка. Та вказати нашим службам, ми збили, поки вони стадять комбата, який захищав і проливав свою кров за Україну, у нас орудують агенти КДБ і ФСБ. І замість того, щоб їх відлавлювати, вони відловлюють добровольців і комбатів. Посеред дня вішають білоруських активістів. І це діло не розслідується, тіло до сих пор не віддали білоруського активіста. А у нас йдуть СБУ розборки з бойовим комбатом. Тому і ми, як завжди, прийшли виразити свою підтримку і указати нашим службам безпеки України, чим вони мають займатися. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Прийти підтримати Семена Семенченка. Чому вирішили піти підтримати Семена Семенченка? Ви ж з Полтави. Так, ми з Полтавської області, тому що це, будемо казати, перший командир батальйону «Донбас», який створив батальйон «Донбас». Зараз ці дні, які йдуть звільнення Іловайського, який на себе взяв відповідальність за всі події, які робилися на фронті у 2014 році,
за все, що він робить і робив в Україні, і для України, і для народу. Це, будемо казати, ганьба нашої судової, прокурорської, СБУшної і поліцейської системи. Це система, яка іменно дійсно знищує добровольців і буде знищувати до тих пір, поки ми не, як кажуть, поки народ не отямиться і не візьме, як кажуть, правління в свої руки, як це написано в Конституції України. Дякую. Тому ми приїхали підтримати Семенченка, тому що в 17-му році він підтримував мене і підтримував нас, ті, хто вийшов на Грушевського жовті 17-го року. Шкода, що мені просто шкода, що ці люди, які коли ми стали в 17-му році, не підтримали нас, підтримали одиниці. І зараз ми бачимо, що робиться насправді. Зараз посадили жовтих хлопців. Хто знає за що, я кажу, читаєш інформацію в інтернеті, дійсно хлопці займалися справжньою справою, як займався Семен, і зараз знищує добровольчий рух, добровольців знищує. Остаються тільки карманні, кишенькові, ті, які 24-го будуть маршарувати на парадах, показувати усі медальками. Це, звичайно, ганьба для України. І я вважаю, що паради зараз якісь влаштовують, показувати, що ми незалежні тільки від кого, я дійсно не знаю. Що мені хочеться, щоб сьогодні Семенченка був поруч з родиною. І я думаю, суддя не дурний, а якщо він дурний, то його теж колись посадять за грати. Прийде цей час, коли ми будемо сажати. Слава Україні і горе Семену. Дякую, героям слава. Я підтримую, звичайно, що сказала Роксолана. От пані Роксолана, Леонід. От, і, от, що для мене важливо, то, що зробив Семен, Семенченко для України. От він не просто створив, а першим створив добровольчий батальйон і став на захист України. А він своєю харизмою, він показав всім, що Україна може захищатися. Коли наші можновладці сиділи, піджавши хвости і одягали памперси, він показав, що Україна може захищатися. От я захищалися, відвоювали територію добровольців, поки армія, спецназ Порошенка не став відтісняти. А так як з глибини, чи як з висоти своїх років, я бажаю, що Семен буде на волі. І Бог посилає випробування, це не тільки йому випробування. Я не думаю, що він витримав, що він не зламався, щоб так і тримався. А це він лакмусовий папірець для всіх нас. Ціло прекрасно розуміє, що його несправедливо тримають, але це чого ми вартуємо перед нашим Богом? Як ми собі заслуговуємо життя вічне? Тому я кидаю все, я йду, я підтримую, я душею, я навіть оце, я йшла сюди, я відчула, мене мороз розсипало, доглядаюся, мікроавтобус білий, загратований. І от повертали, у чому я кажу, родолоду. Я впевнена, що це весь вийову, я так боліваю. І відчула, і він буде, тільки скільки Господь де допустив, все одно слава Богу за все, що тримає його, і він буде буде зроблено. Слава Україні і слава Семенченку, і слава таким же ж бойовим комбатам, воїнам, ну і вам, родина. Низький уклін. Насправді, те, що відбувається, чергове судилище, абсурди. Я хотів би першочергове від нас із братом підтримку висловити, саме Семену Семенченку. Знаєте, коли в 14-му році, ну, по-перше, в 13-му, коли почалася Революція Гідності, такі як Семенченко, до речі, не дали промосковському дегенерату Януковичу нас потягнути до Совка. Ми йшли до цивілізованого світу. Погнали Януковича. Тут московити показали своє обличчя, анексувавши Крим, окупувавши терени нашого українського Донбасу. Вони показали своє обличчя і такі, як Семенченко, насправді пішли добровольцями захищати Україну. А ми бачимо, як уже продовження, що при попередньому, при нинішньому, президентах, насправді це сама система, кого би ми не називали президентами. Бо якщо ми її не зламаємо, то вона буде по всім фронтам, по різним питанням ламати нас. Бо все працює на них. Оця система, я буду говорити, щоб не ділити попередників, нинішньої уряди і президенти.
вона продовжує заграти, саджати без незаконно, знаєте, справжніх людей, справжніх патріотів, тих, які нас захищали з вами, не пустили цих клятих московитів від Донбасу по всій території України. І абсурдна справа в тим, що немає ані доказових баз, ані чого такого справжнього, щоб хоча б якось десь зачепитися, звинуватити по-справжньому. Ну, такий певний абсурд, і ми все ж таки надіємося, ми з громадою, яка приходить вже не першочергово, ну і родина так само в першу чергу, надіємося, що суди будуть чесні, справедливі. І, до речі, хочу нагадати, в основному хто судять? Ті самі судді, по яким вже мають кримінальні справи йти. Я думаю, вони на гачку, тому спокійно, можливо, під страхом виконують певні вказівки зверху. Зверху саме тої системи, хто би там не був. Але в чергове закликаємо всіх громадських активістів, всіх, хто любить Україну, перестаньте ділитися, підтримуюся мене, не підтримуй, підтримуй тих, не те. Давайте, просто мобілізація, йдемо, ламаємо систему, підтримуючи справедливість в судах або по іншим питанням. Слава Україні і з повагою, брати Кошовець. Слава Україні! Я прийшов сюди для того, щоб як депутат Львівської обласної ради і народний депутат України цього скликання від Вива Свобода, я хочу взяти на поруки Семена Семенченка, тому що це людина, яка гідна того, щоб його нагороджувати, а не саджати його за грати. Ми можемо як завгодно по-різному ставитися одне до одного, але ми робимо всі одну спільну справу і ми мусимо підтримувати одне одного. В даному випадку абсолютно безглузда ситуація, ну, наприклад, як зараз теж мені колеги повідомили, що з території Афганістану ціла спецоперація проводиться, щоб доправити до України представників приватної військової компанії української, яка воювала в Афганістані. От цікаво, чим тоді мотивуються, звинувачуючи бойового комбата батальйону Донбас Семена Семенченка за організацію приватної військової компанії. Тобто держава з одного боку організовує цілі рятувальні місії для того, щоб представників одної приватної військової компанії врятувати, евакуювати з Афганістана, а з іншого боку, по тим самим мотивам судить і закриває за грати іншого бойового командира. Тому, звичайно, що ми розуміємо, що тут є дуже якесь тонке, неприємне політичне підґрунтя в цих репресіях. Тому однозначно я готовий взяти на поруки цю людину, якщо треба поселити в себе вдома, якщо суд того буде вимагати, і гарантувати державі, що Семен Семенченко не становить загрози українській державності для того, щоб, а навпаки, такі люди, як він, є тими людьми, які свого часу встали на захист української державності, і тепер будь-які його кроки я для себе трактую як навпаки, як кроки в майбутнє. Тобто, з одного боку, ми говоримо, держава говорить, представники держави говорять, що приватна військова компанія – це щось погане, з іншого боку, слава Богу, уже ухвалено, і з 1 січня 2022 року вступить силу закон, який дозволить на рівні кожної об'єднаної територіальної громади створити свій спецпідрозділ, фактично приватні військові компанії, які увільються в загальний державний механізм національного спротиву, як в законі і прописано. Тому, звичайно, що абсолютно безглуздим є це судове засідання. Слава Україні! Пане адвокате, що очікуємо сьогодні? Боротьба буде. Боротьба. Будемо боротися до останнього подиху. Це посмішка скоріше виражає, скажімо так, ваш внутрішній стан готовності до боротьби, а не радості за ту ситуацію, що відбувається. О. Це нервова посмішка. Так, я прекрасно розумію вас. От. І, ну, і, до речі, я хотів би запропонувати вам, дивіться, я написав зараз клопотання про взяття на поруки. Я зараз діючий депутат Львівської обласної ради, народний депутат цього скликання. Ну, от, я готовий взяти вашого чоловіка на поруки для того, щоб довести суду, що він не становить жодної суспільної загрози, навпаки, це один з людей, на яких і тримається зараз українська держава. А це сьомого скликання, це ви разом з Семеном були?
Ні, я був за одне скликання до нього. Тобто він був восьмим скликанням. Так, але я його дуже добре знаю, я сам кримчанин і дуже обізнаний, скажімо так, з діяльністю Семена, тому в мене немає ніяких сумнівів, що за ґратами мусить сидіти тих, хто його ув'язнив, а не він. Дякую, дуже дякую. Тому прошу адвокатам передати, я готовий брати допомогу. Зараз передам, дякую. Продовжується, це неприпустимо, особливо проти добровольців, командирів на ваші підрозділи. Дякую, дякую. Звісно, ну я сам з дружиною сам проходив такі от політичні репресії. Ну я бачу, що це явно політичне переслідування, тому що державне обвинувачення, так скажемо, воно навіть до того не що ті ж самі прокурори, які проти мене були, от зараз піднявся цей прокурор Труш. І ну, тобто держава не може навіть сформулювати ніякого конкретного якогось обвинувачення. Тобто те, що вони говорять, люди навіть не можуть зрозуміти, за що Семен сидить, за що. Якісь вони називають статті, які просто не зрозумілі. Організація чогось там, щось десь. Ну, звісно, в 2014 році ну, необхідно було організовувати збройний спротив, хоч він був і де юре незаконний. Але ну, за це зараз, якби, ну, за це зараз якось так формулювати сюди за це людину, ну це неприпустимо насправді. Те, що вони підкинули зброю, щоб було хоч щось матеріальне, якісь матеріальні гроші, це також всім зрозуміло. Тому що ну, ще з часів так званого цього от Майдану під Верховною Радою, ну, всі знають, що у батальйону «Донбас» була зареєстрована сесійна зброя. А те, що там були якісь незареєстровані, закопані, викопані десь біля бази, ну, це абсолютний абсурд, який робить СБУ вже не вперше. Кидаючи зброю людям, щоб було хоч щось, за що хоч кого зареєструвати, а потім вже... Ну, ж, ви ж сказали, їхнє покоління створило такі прецеденти, да, от, ну, ні, так і є, тому що коли зараз, ви знаєте, навіть моє покоління теж вже потихеньку, знаєте, рухаюся до старшого покоління, да, вже десь з того боку знаходжуся. І я відчуваю на нашому поколінні відповідальність перед молодим поколінням за те, що відбувається. І дуже прикро, що ті, що старші за нас, чомусь вважають, що їм постійно хтось щось винен. Вони так, звичайно, держава винна. Така держава, яку вони створили, їм так і винна. І замість того, щоб зараз на молодих нарікати, мусить старше покоління ставати пліч-опліч і розбудовувати ту Україну, в якій ми всі хочемо жити. А не ходити і розповідати, що молоді в чомусь винні, що молоді повинні забезпечити, що молоді що? Молодим вижити треба. Оце головна концепція зараз. І коли молода родина чи молода людина виживе в цій ситуації, коли їй будуть створені умови нею самою і державою, будуть створені умови для розвитку, тоді вона зможе допомогти і старому поколінню. І треба чітко це уявляти. Тому, на жаль, тим більше в такій ситуації, яка нас оточує, ну, не те, що кожен за себе, а кожен повинен свою частину відповідальності нести. Оце головне. Дякую. Проходи, Степане. Друзі, я чую, так. Дуже вам вдячний за підтримку, але апеляція боїться розглядати фейкове рішення суда, по якому міняють так закрили. Тому перенос на 3 число. Вони хочуть слідуючим мені пробити апеляцію. Вернее, следующий подписный захист, чтобы не рассматривать незаконное решение суда в апелляции, которое мне не было суда. Однако я считаю, что все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Поэтому я уверен, что я отсюда выйду, так как вышел из Бейдея. И я уверен, что в следующий раз мы с Майдана ни одну сваль не отпустим. Потому что она иначе очень быстро перекочевывает вот сюда, в прокурорские сборные кресла. Пока мы с вами умничали и говорили, что мы обычные граждане, что пусть кто-то вместо нас управляет страной управляют клоуны, вернее под маской клоунов, обычные беспредельщики. И мы в этом виноваты, между прочим, сами, потому что нужно эту власть было брать 14. Ничего страшного, еще раз, Бог не дает испытаний больше, чем может выдержать человек,
дуже вдячний всім, хто приїхав сьогодні на допомогу. Слава Україні! Героям слава! Комбат, ми з тобою, комбат. Дякую. Семен. Семен, включіть. Ми з тобою, братан. Включіть. Семен, я ж не знаю, включіть. Семен! Семен, пожалуйста, с едой не балуйтесь. Они это не оценят. Им до торнадо пробовали это. Поясняю. Имел я в виду Зеленского, Баканова и всю эту шваль, что они оценят и что они не оценят. Я это буду делать для себя. Потому что если они собираются летом мурыжить на меня давить, хрен, пусть госпитали дают. Я полностью контролирую и свое состояние. Я полностью психологически нормален. И единственное, что мне мешает сейчас рассказывать очень много информации о том, как срывали операцию украинской разведки по Беларуси, по Российской Федерации, это то, что этим людям и тварям плевать на страну и на международные скандалы. Мне не плевать. Поэтому я вынужден говорить только то, что можно сказать, чтобы потом Путин с Лукашенко, с которым они в битву торгуют вместе, не полоскали нашу страну на международной арене. Поэтому будьте спокойны, абсолютно там все нормально. Я единственное еще раз хочу обратиться к двум категориям людей, к моим побратимам по батальону, на которых сейчас давят, которым сейчас предлагают морально трансформированными уродами стать. Подписывать на себя что-то, брать на себя вину, не тряситесь. И я уверен абсолютно, что все будет в порядке. Эти моральные уроды, они могут только словами пугать. Нужно показать себя, показать свою твердость, и вся эта шваль рассосется рано или поздно. И второе, те люди, которые пока сидят и смотрят, что это их не касается. Сейчас по-разному чипают разные типы патриотов. Одних обвиняют в рэкете, вторых в каком-то мошенничестве, третьих в том, что камень никуда кинул, четвертый, как нас, в терроризме. Постепенно, точно так же, как в 30-х годах прошлого века, точно так же, как в 50-х годах, точно так же, как в истории очень много раз, вот так, под разными обвинениями, растащат группу волевых патриотов, и потом просто некому будет защитить страну. Поэтому давайте заканчивать сейчас. Делить, кто в каком лагере, кто за одного, кто за другого, кто кому на ногу наступил там 3 года назад. Пока Украина тышком-нышком не стала Беларусью, нужно делать свои усилия и думать, как вот этих, как отшибся, не клоун, под маской клоун, как предателей и российских агентов гнали из страны. Мне абсолютно нормально про это говорить, у меня там по делу государственные перевороты, еще раз что-то. Вот я единственное, о чем жалею, это о том, что то, что там написано, фактически не произошло. Однако я думаю, что всему свое время. Поэтому еще раз большое спасибо за то, что за вашу поддержку. Очень рад видеть свою жену тут. Ну, я думаю, что будут на следующей неделе еще суды в Соломенском суде, потому что сейчас судьи боятся по нашим жалобам назначать заседание, поскольку их обещали вообще разогнать этот суд. То есть после того, когда меня отпустили 14 числа, звонил в администрации президента от Ермака, звонил в Баканов и угрожал этот суд просто разогнать. Поэтому, естественно, они сейчас будут думать, будут опасаться. Осень, я думаю, осенью люди будут чуть-чуть поживее, а вообще не надо смотреть на основную массу. Всегда масса подтягивалась к каким-то людей. Я рад видеть тут очень многих людей, которые сами в свое время, к сожалению, тут были. Вон у нас сидят узники Мариуполя, стоят на дне. Мы стоим пока еще. Чтобы пришли. Думаю, в общем, Семен, да. Тут депутат Зайвова прийшов тебе підтримати і взяти на поруки. Ти його знаєш, це 7 скликання. Леонов. Привіт, друже. Ми кримчани, ми якось порозуміємося, Тож в будь-якому випадку, друже, да. Тобто я готовий взяти тебе на поруки, я написав заяву відповідне звернення до суду. І якщо треба буде, можеш жити в мене вдома, якщо суд вирішить, що за тобою нагляд потрібен спеціальний, тобто ніяких проблем немає з цим. Семен, це є справедливо, що Медведчук вдома, як на курорті, а ви за ґратами? Медведчук не вдома, а в своєму розкошному особняку. І це несправедливо і несправедливо. Це чіткий показник, хто в цій владі друг, а хто ворог. Тому що все це утримання там Медведчука, все це фейк на вибори. Йому роблять картинку, що він такий потерпілий, тріслідовий владою патріот. На самом деле, якщо хотіли би затримати, затримали його одразу. Они стучались по нему в дверку, спецназ ФСБУ, назовем это так, можно ли мне зайти. Поэтому, естественно, это показатель, куда реально смотрит Влада и с кем она дружит. Вот и все, что могу сказать.
Семен, до 24 числа, до Дня Незалежності, є побажання нашій армії, справжній армії, добровольцям, які не застяли, а пішли пліч-о-пліч з вами воювати, бо вони будуть присутні. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що от це те, що тут відбувається, це і є незалежність наша. Тому що поки будуть люди марширувати у День Незалежності, у нас вже в центрі Києва вішують по команді Лукашенка білоруських патріотів. І поки ми будемо марширувати, ми промаршируємо так всю країну. Тому, звісно, честь всім патріотам України, які захищали нашу країну, хто зараз її оборонить. Але у нас, основна помилка, у ворог у нас зараз в центрі Києва. І нам потрібно всім бути дуже уважними, щоб у нас і вийшло Білорусь. Там теж сміялись. В Росії сміялись до 2000 року, а потім постепенно втратилось те, що втратилось. Друзі, можна зайти в зал суда отак от, ну просто поза кордоном. Тобто вони пускають, вони до Семена не пускають. Але якщо Лія, пройдіть, пожалуйста, туди, далі. Я знімаю. Давайте всіх, проходіть. Тепер відносно порушки. Да, чутно, це да, саме. Давайте просто посмотрим, какими методами они действуют. Первый по запобежный захід. Рассматривали в марте. Рассматривала судья Крымская. Константинова. Мама известной персонажа Юба, которая рассказывала вот такими губами, что Крым у нас вжали, що українці це бидло, і що рекорд-баст російський пропагандон – це супер. От це її мама, яка ще обиски дозволяла у Майдану. Пройшло два місяці, і наступний же суд у мене, у неї же, от случайно так вийшло, і вона мене опять продляє на два місяці. Після цього мені попадається суддя Вишняк, який до 17-го року знаходився в Луганську, і новий луганський суддя, а СБУ говорить, це случайність. Мне дают еще два месяца. Причем честный судья попался, отпустил его 12 дней. После этого луганский судья восстановил справедливость. То есть на самом деле фронт не там. Все эти элементы, благодаря нашей с вами, к сожалению, неосторожности, просочились уже давно в виде судей, в виде прокуроров, в виде блинков СБУ, у которого жена с русским паспортом, в виде влады нашей, просочились уже давно в Украину и давно нами керуют. И постепенно обманывают людей, что все хорошо, все замечательно. Они нас варят, как лягушек, в медленной воде. Поэтому самое главное, я хотел бы, чтобы на моем примере, и не только на моем, к сожалению, те люди, которые при памяти, критически мыслящие, поняли, куда постепенно идет дело. И нас никто не поможет нам, кроме нас самих. Поэтому я заканчиваю. Давайте искать возможности. Объединять усилия, забывать, что, какие у нас были раньше непоразумения, и думать, и швидко думать, как нас спасать Украину. Потому что Белоруссию мы можем стать очень швидко. Еще раз всем дякую. Слава Украине. Героям слава! Семен! Шановні присутні, будь ласка, у вас є 2 хвилини, щоб поспілкуватися, і залишаємо зали судового засідання, зв'язку з тим, що адвокатам ще потрібно поспілкуватися зі своїм клієнтом. Будь ласка, дайте таку можливість, дайте поговорити. І ще інші справи призначені до розгляду. Добре. Все, адвокатам будуть. А що ж заплановано на перемін? Ні, ну давайте не будемо. Вас адвокатам не будемо. А ми будемо, ти подивись, який адвокат. Трохи там, Юк, будете нам командувати. 3 хвилини, 3 хвилини. Я вже другий раз не передав. Що ви за адвокат? Що ви за адвокат? Ні, ну чого ви? Не дозволяєте людям виразити свій протест. І ви маєте право. Ви вам показуєте. Ні, ну чого ви? Ви зараз мішаєте нам рахувати. Що ви кажете? Дайте Семену слово. Тише, Рокселя. Если кто не понял, что произошло, что случилось. Было принято 26 марта, прошу прощения, 26 июля незаконное решение луганского судьи Вишняка взять меня с домашнего ареста и засунуть опять в тюрьму.
Решение незаконное, потому что не было оснований, я ничего не нарушал. И им сейчас, они, вот эти судьи, они не могут его взять и поддержать. Потому что оно незаконное, они за это будут отвечать. Поэтому они продумали план. 3-6 сентября СБУ подаст новое прошение про мой новый арест. И они хотят не рассмотреть это решение фейковое, а вынести новое. И сказать, что он уже нечего рассматривать, потому что все новое. И скрыть этот свой подлог. Параллельно мы подали жалобу в другой суд. Святошинский, насколько я помню, Соломенский. И судьи просто их не назначают, они боятся. Потому что есть команда Баканова держать меня любым путем в тюрьме. Вот что происходит. Поэтому души всем вдячны за то, что, особенно тем, кто далеко, Михаил, поверьте, это после того, когда в тюрьме сидишь, очень приятно и очень поддерживаем. Однако, к сожалению, мы с вами больше стукуваться не сможем, потому что сейчас просто будут всех выгонять в связи с этим. Хай виганяють. А ми не виходимо. Хай виганяють. Скільки можна? Вони просто нагріли. Другий раз суд затримують. Скільки можна? Нехай а от без вас не підемо. І хай вони що хочуть роблять, хай вони приймають рішення. Скільки можна? Людина сидить в кімнаті малесенькій 10 на 10, а вони тут, розумієш, собі прохлаждаються з кондиціонером. Сидимо і не виходимо в судовий зал. Не виходимо, так. 10 хвилин про 2020-му. Декілька операцій країн НАТО проти Лукашенка. После того, когда СБУ это все дело просто-напросто слило диктатора Лукашенко и белорусских подвигов посадили там по тюрьмам и посадили нас, очень важно Зеленскому показать, что это не он. Он на самом деле за то, чтобы смотреть в глаза Путину и дружить с Лукашенко. Просто это вот, к сожалению, Семенченко радикал плохой, еще несколько поганых хлопцев. И мы, пан Лукашенко, Семенченко садим у тюрьму. А у них дело ни по терроризму, ни по НЗФ, незаконному збройному формуванию, ни по оружию. У них нет доказательств. И эти бляди, прошу прощения, женщин, это останний мой матюк, они его поймут, потому что москали свои матюки понимают. Эти, они нас по себе считали. Они считали, что если меня сюда посадить, я быстро сломаюсь, все подпишу. И они это дело даже в суд не будут передавать. Если меня сюда посадить, а других начать пугать, наших патриотов-донбассовцев, они быстренько тоже расколятся, на себя возьмут лишнее, и ничего не придется доказывать. А получилось, что все их послали подальше, потому что все воевали, пока эти негодяи загорали и в квартале 95 прыгались. А только есть кучка небольшая, там 5-6 человек из бушных провокаторов, которые везде одни и те же свидетели. И у них дилемма. Я начинаю рассказывать про те операции, которые сорвала СБУ, сорвала администрация президента. У них нет доказательств, и они разумеют, а что ж это будет? Суд несколько лет, на которых их будут полоскать каждый день и рассказывать все новые и новые вещи. И поэтому их вариант держать меня максимум в тюрьме, чтобы я меньше общался, потому что я вышел вот на домашний арест, уже сразу там двум телеканалам рассказал, там, в чем суд. И чтобы меня все-таки тут сломать. Поэтому даже незаконно определили тюрьму, но даже не на СИЗО на Лукьяновском, где можно общаться с людьми, а в закрытое ИТТ СБУ, где я не имею права вообще находиться. Лишили доступа к родственникам, то есть меня лишили полностью свидания. И там я сижу, загораю. Так вот еще раз, я прошу прощения за немножко нелитературную лексику. Хрен они угадали, потому что они по себе судят. Вот и все. Я разумею, что мне тут возможность сидит еще, майже, не знаю, может быть еще и півроку, может еще и 3 месяца, может еще и 2 месяца. Язык. Але, все добре. Пусть мой приклад іншим патріотам служит для того, чтобы они сами сейчас объединялись и не давали так себе поступить. Потому что я честно пришел, сказал, буду защищать себя в суде, не собирал людей, а вот тебе юриспруденция. Второе, допишу книгу нормально. Прочитаю кучу классиков вот таких, нормально выучу, наконец, а то мне самому соромно, украинскую мову. И останнее. Я разумею, что я могу выйти там, в наступном тижне, через тиждень, через месяц, через 2 месяца.
Когда бы это ни происходило, побратимам желаю быть тверже, потому что все это уйдет. Вот масса людей стоит, которые были уже в радянских тюрьмах, на жаль, в украинских тюрьмах, и знают, что все это проходит. И нужно оставаться людиною, не идти на поводу этих негодяев, держаться до конца, потому что все життя вы будете гордиться собой, что вы держали нормальный удар. И нужно сейчас добровольцам сохраняться для краины, потому что новое, к сожалению, пока не наросло. Я не вижу тут багато молодежи, я не вижу багато молоді на мітингах. Наверное, еще должен пройти деякий час. Поэтому крім нас, который будет в 14-му, 2004-му, кто был еще в Радянському Союзу, більше нікого нема. Ще раз дуже дякую за те, що ви приїхали. Зараз мені треба буде поспілкуватися з адвокатом. І весь останній наступний тиждень я сподіваюся, що будуть якісь суди у Солом'янському суді. Побачимо. Слава Україні! Слава! Семен, тримайся! Суд принесли на 3-е число. А на наступному тижні у нас будуть суди в Солом'янську, я надіюсь. Тому що діло зараз попало. Тому що судді, який мене впустив, а його так напугали, що вона боїться судді. Я а вдруг вона чіп себе не передасть? Я маю, що вона зломає все, що діло. Люди, герой України, я гарно люблю. Дмитро, що таке ж діло? Я либо поспілкуюся з адвокатом, либо мене такі запроси заберуть. Понятно, що вас ніхто виганяти не буде. Тому ще раз дякую. Якщо є якісь питання до мене, будь ласка. Семене, як самопочуття взагалі? Як у тебе зі шлунком, з зубами, здоров'я, моральний стан? Я не об'являв голодування. Я десь 22 тижні десь. Ні, ну що не треба? Если они хотят меня держать в тюрьме, пусть они меня вытаскивают из госпиталя. Поэтому я приеду, напишу уже официальную заяву и побачим, кто больше выдержит. Это не для того, чтобы кричать, я там голодую, я к этому так отношусь. Просто посмотрим, кто кого переборет в этом питании. Если они хотят, чтобы они меня загнали в реанимацию, пусть потом за это предупреждают, ради Бога. Зараз все добре. Та вот именно. Не треба цього. Жаль, я даже прохалку. Кисть комментарий. Потому что, нет, не жары, у вас, наверное, жара, у нас там холод. Вот. Рядышком находится большая свечка такая на Аскольдово, вот эти новые дома на склоне, Печорский район. Оттуда постоянно какой-то музон рубает. Вот это меня достает, потому что постоянно российская попса. А так все хорошо. Семен, ты тоже не жесткий, ты дочка. Еще раз. Если кто-то засмутился, потому что мне Каханівський Микола сказал, что там деякі патріоти засмутились, коли меня знов в тюрьму, там не страшно абсолютно. Просто лучше набираться разума на свободе, а чтобы мы туда рядышком не попали ко мне, надо просто понимать, что таких посадок патріотів по разным обвинениям, по фейковым причинам будет все больше и больше. Поэтому нужно уже сейчас понимать, что нужно опять собираться и искать возможности вместе. Не просто дать им Богу, а их выгнать из власти и из страны. Потому что, к сожалению, те, кто верил в 19-м, ошибся. Те, кто не верил, был прав. Але верить или не верить, это такое дело. Нужно что-то робити. А тому перший крок – це об'єднуватися, спілкуватися з людьми. І, я думаю, настане час і весьма скоро. Так ви може партію організувати? Ілі організувати? Може нам організувати незаконне закон на статті? Я не дуже хочу, щоб це було медійно, тому що я сам думаю, що це вірю, що це ось там проведет присутність. Але я 20-й день розміщення не приймаю. І по прибитті напишу официальну заяву. Они меня там тримают, ну значит буду им показывать еще раз, что мало того, что меня не сломают. Если нужно, я буду это показывать, ничего там не принимая из пищи, а если надо, тогда одну ногу вставлю, буду им волю показывать. Я думаю, весь российский, вот этот, все их российские хозяева посмотрят, как они одного человека не могут сломать, и над ними посмеются. Это бессрочное голодование? Вот у меня здоровье будет. Терминальное.
не треба зі здоров'ям. Я перехоплю для себе. Семен сам вирішить. Тому що у мене є сили. Є сили не тільки їх посилати подальше, не тільки розуміти, що ми всі ці роки сюсюкались і з одними, і з вторими. І я розумію, де я був неправ. На це теж є сили. І сили зараз, в тому числі, робити от це. Я хочу їм показати. Я розумію, що їм плювати. Ну от посмотрим, хто переможе в цьому питанні. Ви не любитеся, розумієте, є куди голодувати зараз поки, поэтому все буде добре. Но це не баловство. Ще раз зрозумійте, це просто издевательство над законом. І якщо зі мною таке роблять, то з обычным человеком, у которого нету известности, нету багато друзів, нету медійності, його просто вот так разотрут в лагерную пыль. В 37-му году, в 54-м, в другие времена, сначала хватали и уничтожали тех, кто повиднее, кого слышно лучше, а потом расправлялись со всеми остальными. Поэтому, если меня держат незаконно в изоляторе, без, в одиночке, где постоянно тебе висит камера над туалетом, постоянно включен свет, лишая с родственниками, скажем так, свидания. Если незаконно, когда я ничего не нарушаю, помещаю под замок, то я им покажу просто-напросто, что это не просто мне по силам выдержать, а я еще и усложню себе задачу. Посмотрим, что получится. Жду всех наступного раза. Дуже вдячний, кто приїхав, особливо здалека. Наступний раз, я сподіваюся, буде на наступному тижні. Тому що Солом'янський суд, я сподіваюся, назначить все-таки засідання. Вот это вся богодельня. Я не верю, що 3 числа тут буде суд, тому що вони знайдуть спосіб не розглядати фейкове рішення суда, не відміняти його, іначе получать от Баканова і Ермака по шиї, а будуть затягувати, поки це не стане актуальним. Там, да, вони ж наш поводь, що ж їм там. Добре, всім ще раз дякую. Слава. Семен, давай. Я б хотіла до охоронців звернутися. От якби ви були героями, готові захищати країну, вас готові притухати. Поліцейські вважають. Дайте поспілкуватися. Тому що от вони стоять наручниками земля. Та це колаборанти української нації, вони за бабки готові будь-кому служити. Хлопці, коли я особисто, як народ депутат України, створював Нацгвардію розвідувальну, ви не думали, що ви вертухаєте нас там? Хлопці, беспредел. И роблять вашими руками. Хлопчик. Яке у вас майбутнє? Вертухаєм у поліцейській державі? Ні, просто все, я слушаю. Він доросла людина, знає, що робить. А я не хочу, щоб він голодував. Тому що там влада голодувала. Тримайтеся, я не хочу присутність. То його рішення. І не ви, ні я, ніхто не має права впливати. Я спрашиваю, що ви можете. Це ж коли у торнадо. Привіт, будь-який. Ми маємо перемагати.
це ж їхні роботи. Ми я ж не буду комусь говорити, що робити. Але давно вже треба відбувати інтернету. А не чекати, поки відбудеться чергове спектакль суду, так званого. А як? Плакатами вийти, ось, будь ласка. Ми зараз поїдемо з вами. І вони можуть документи навести. Навіть ми можемо. А це є причини перенос? Це може бути? Ну і причина – це запитання хвороба, хвороба. Там все це вже включено. Ой, дякую, Не вже ви думаєте, що це зовсім небезпечний для українців? Чи ви вчитися хлібом побігли? Навіть поліція змушена поліцію діалогу відвести. Хлопці не справляються. Самі, в принципі, є. Не готовий до... На жаль, не всі підготовлені, бачите? Значить, один з небагатьох, якраз той, хто держиться до останнього за Україну. Я добре розумію, ви не можете. І хорошо, і ти диви, українці хоче в сто, так поскольку. Друзі, прохання на майбутні суди, виключайте звуки, вже дістали. Я прохання до всіх на суди. Звуки можна в те. Героям слава! Гей, пер! Я маю на увазі, коли на суди йдете, звуки на телефонах виключайте. А чому? А тому що ми запись робимо для Ютуба, для інших, щоб десятки тисяч дивились українців. А як ми можемо закликати, коли нічого не чутно? Жесть. Що робити? У мене питають звук херово. Я говорю, що я зроблю, якщо приходять, підключаю. З телефонами. 10-20 одне діло попрощати, друге діло, коли телефон все збиває. На ПВ знімаємося з пустов. Боже, мова, це кінець. А він сказав, що ви гроші заробили.
У школі треба вчитися. Слава, вчитися, не бути дурні. Щоб нас не використовували, як раніше. Крепостные! Давай готуємо. Нічого тебе. Це крепостні, раби. Крепостной – це дуже раба. Раб має право на повстанцю. Рабу хоч якусь пайку дають. Це я голосив. Це просто жах. Вони не можуть передати Солом'янську суду справу, вони не хочуть, вони нам мислять. Це що, волами вести справу? Другий раз відкладають справу, людину мордують, знущаються, тільки для того, щоб його тримати в закритті. Тому що і суди бояться приймати незаконне рішення, бо вже час не такий наступний. Розумієте? Хтось їм дає вказівку, щоб вони його тримали, це мене себе. А судді бояться приймати незаконне рішення. Тому, українці, я закликаю вас прийти під суд наступний раз 3-го числа, 3-го вересня, прийти під суд і підтримати бойового комбата, який захищав Україну, захищав ваших дітей. Не знаю, мені б на вашому місці було соромно сидіти вдома, в той час, коли людину тримають, мордують ні за що. Людину, яка захищала першу, створив добровольчий батальйон і пішов захищати першу. З приводу того, що зараз відбулося, ну, ваше враження? Ну, цирк відбувається, продовжується, провокація. Так званої Служби небезпеки України, яка незаслужено називається Службою безпеки України, тому що виконує замовлення ФСБ по нейтралізації активних ветеранів. І це для мене зрозуміло, я з самого початку про це казав і вже в котрий раз це повторюю. Тому що такі подонки, як Баканов, не на місці. Так само, як так званий президент. Ну ця сволота буде відповідати по закону після закінчення терміну. Але нам не варто і чекати так довго, тому що страждають люди, а вони намагаються зачистити український простір від креативних, організованих, ініціативних людей, до яких один з яких в даному випадку Семен Семенович. От ця причина. А приводи, ну приводи ж вони ж дуже навіть не роздумують, що-небудь там збрешуть і пишуть. Ну, а прокурора я сьогодні не бачив. Не було? Казак Байда в нас в Вінниці, теж двохметрового такого росту є. Боєць, 6 пуль на Майдані він отримав. Я не ось отримав. Ну, бачите, хоч би тільки він жалів своє здоров'я. Почекай.